Сучасна кардіологія. Українські хірурги впроваджують нову для країни методику лікування патології серця. Для операції більше не відкривають грудну клітину. Натомість роблять лише невеличкий надріз. Що відбувається далі, бачила Ксенія Барвіненко. Вада, з якою Лев Вікторович потрапив до лікарні, потребує лише хірургічного втручання. У мене дуже три сосуди. Питающие сердце, коронарные сосуды, забиты почти на 90%. И вот когда я ускоряюсь при ходьбе, или даже иногда мне хочется пробежаться, меня сразу сжимает. Вот, короче говоря, вот очень сильная стенокардия. А бігати Льву Вікторовичу хочеться. Попри поважний вік, 88 років, чоловік працює архітектором, їздить на роботу на моноколесі, адже це дарує йому відчуття польоту. І не збирається ні на пенсію, ні на лікарняний. Я все время работаю, и сейчас работаю, я даже вот с собой здесь взял материалы, работаю. Тож, коли дізнався про унікальну методику лікування, одразу погодився. Операція ж, ви розумієте, вона серйозна. На открытом сердце. Но вот за этот период подготовки я настолько себя загипнотизировал, можно сказать, что я совершенно спокоен. Раніше у подібних випадках під час операції пацієнтові розрізали грудну клітку. Відтак процес реабілітації був довгим і важким. Нині ж достатньо одного надрізу, аби відкрити доступ до серця. Відповідно, і відновлюватися людина буде набагато швидше. На другу добу він вже буде без проблем рухатися по лікарні, по коридору, сам себе обслуговувати, виконувати... В принципі, все те фізичне навантаження, яке він виконував і до операції, ну, з певними обмеженнями. І пацієнт може швидше повернутися до свого життя фізичного. Через три тижні після операції пацієнт може йти і займатися любими фізичними нагрузками, якими він хоче. Друге преимущество – це для жінок. Тому що жінки дуже сильно переживають по поводу того, які будуть шрами після операції. В случае с женщинами этот доступ мы делаем под молочной железой и в купальнике без гальтера не видно вообще, что была операция на сердце. Методика міні-інвазивної хірургії не нова. Вона існує понад 10 років. Утім, опанувати її вдається не кожному хірургу. Это технически сложнее для хирурга. То есть через маленький доступ сделать операцию на сердце, так как ну, для хирурга самое важное – это его руки. Когда хирург не может, грубо говоря, вывести сердце, засунуть руку и потрогать сердце, это очень дискомфортно. Поэтому для тех хирургов, которые уже, ну так скажем, уже 30-40 лет оперируют, им себя перенастраивать на что-либо другое довольно сложно. И поэтому это ну, такой вызов для хирургов, чтобы научиться, грубо говоря, оперировать по-другому. Здесь даже хирург должен мыслить по-другому. И другие пути развития событий и другой взгляд на пациента. У всьому світі лікарів, які змогли освоїти цей метод хірургічного втручання, можна порахувати на пальцях обох рук. Двоє із них – українці. Медики сподіваються, що за кілька років таким чином зможуть лікувати більшість серцевих патологій. Ксенія Барвіненко, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтер».